Свята Божja породниця, да останемо в рідні облюб Христусові. молимо. Господь Бог, видно най се веселимо здрав'я на душі і на телесу. На припрошення святе Девице Марія нас рішить земельських бридкостей і нам дай уживати небешко веселя по Христусу нашим Господу. Тебе, Бога, хвалимо. Славимо Отче та й Сина Святим Духом. Хвалимо і повеличуймо Вікомай. Славлен си Господь на небесні вишові. Він славен ріден, він славен, і повеличеван Вікомай. Господь, услыши мою молитву. І мой клісне прийде в Тебі. Господь з вами. І своїм духом. Молимо. О Бог, Твое усмирение неизмерно, и заклад Твоє доброти є нескончен. Захвалюємо се Твоєму добротливому величавству,
і з прошнями прихаємо пред Твоє усмирення. Остани з нами, Господь, кер нам накланяш карте, просимо, і нас успособи за приємане Твоїх даров, ки нам їх облюбляш. По Христосу нашем Господу. Божья помощь остане видно при нас.